Привіт всім. Лія. Ку-ку. Лія плаче. Точніше, вже не плаче, заспокоїлась, але збила колінку. Поки з Петром вийшли перед мамою, впала, забилась, треба було пластир наклеїти, переодягтися, штанішки переодягти. Лічка, вже не болить? Стало краще, ти молодець тут. Лі, все добре вже? Краще? Привіт, друзі! Ще раз початок дня, так собі. Але ви все одно не забувайте ставити вподобайки. Це допомагає каналу рости і ваші коментарі також. Хоча б слова привітання. Напишіть, будь ласка, як ви. Ранок почався з недобрих новин. Знову бушують не до сусіди, але менше з тим, ми продовжуємо працювати на майбутнє. Я зараз їду, мені тут від школи буквально пару хвилин, і в мене зараз буде будинок, який я називаю «Біла глянцева кухня». Дві годинки інтенсивного прибирання. Раз на два тижні у мене цей будинок, тож є чим зайнятися. Дві години відпрацьовано, ще одна годинка, і вже за дітьми, бо сьогодні середа, тільки до обіду в школі. Ну, привіт, родина і будинок письменника. Погода покращилася. Сьогодні, хоча вночі був навіть мороз, бо замерзло скло на автівках. Але обіцяють в день плюс 16, я їм вірю, тому що сонечко чисте, ясне небо. А завтра взагалі має бути плюс 18. Ось таке буде в нас 8 лютого. Їду за дітьми, ще 5 хвилин у мене є, тож не запізнюсь. Не болить чомусь? Але я викинула сніганку. А він чого таке? Його сьогодні не було в школі. А от був маленький? Не знаю. Ку-ку. Ти нас догнав і переганяєш? Ку-ку. Ні, там інше написано, якийсь віршик. Ми з Лією в бюро, бо мамі машина потрібна після обіду. І Лія без куртки. Чому ти куртку зняла? Спекотно? Тому що інші дітки познімали, і тобі теж треба. Я вийшла. Алі. Thank you.
два місяці, як завжди. Так, перша середа місяця, я думаю, що ви вже не вперше на каналі в нас це чуєте. Сьогодні я злякалась менше, якось очікувано. Мабуть, таки є шанс звикнути, не знаю ще. Так, музика зараз в нього по вайберу з вчителем, а потім в них баскетбол, і вечором ще буде французька. Теж все як завжди. Bonjour. Je m'appelle Hia. Et maintenant, c'est un cam. Mais c'est pas le... Mon drapeau, le photo. Діти пищать, і це не мої діти. Це французькі діти, католицька. Католицький гурток. Bonjour. Мої он там попереду поїхали на баскетбол. Миколай крутий, без куртки. Годинку їх десь не буде. Так, ну що, тримаю свій фронт, і ви, молодці, тримаєте в коментарях, тому що не дає спокою людям з фашистської країни, з сусідньої, те, що українці живуть за кордоном, що вони працюють, налагоджують якесь життя, не дивлячись на те, що йде війна, намагаються триматися купи, норми і так далі. Берегти своє психічне здоров'я в тому числі. Адже я, чесно, впевнена, що перегляд моїх відео, моїх буденних таких справ, воно покращує декому настрій з вас, ми зближуємося, ми маємо свою таку маленьку компанію близьких друзів, я хотіла б в це вірити, принаймні ті, хто постійно зі мною. Ви мене вже, я думаю, дуже добре знаєте, особливо, якщо ви емпатичні люди, співпереживаєте і можете відчути те, що я відчуваю. Ми ось разом стаємо близькими з кожним днем. А ось різним узьким, які заходять на канал, все ніяк не йметься. І вони мені пишуть різні такі речі, ну там і про рабство, і типу намагаються насміхатися з того, що доводиться важко працювати. І такі, ну, тупі насправді дуже часто наративи, які... Вони в себе, мабуть, по телевізору слухають, чи де вони там своїх, як це називається, так, щоб мене YouTube не забанив, таких створювачів сенсів, да, які їм там щось намагаються пояснити, хоча, ну, я не знаю, як можна в цій божевільні щось комусь пояснювати. Так от, черговий приліт... коментарів про те, що ви ж хотіли в ЄС, тепер майте, ось вам ваша Європка. Ну, якось так. Що мучайтесь тепер. Я насправді, ну, тут називається цієї серії, якщо треба щось пояснювати, то краще вже і не пояснювати. Я то пишу, що в нас все, ну, по-перше, я бачу, що це переписка, вона без мене там утворилась, ви почали відповідати там на різні закиди про це. І я пишу, в нас насправді все, ну, в нас добре все, так, ми працюємо. І там було про те, що от в Європі треба пахати, не те, що у вас в Україні. Ну, вони там інші прийменники використали. Так от, ну, ви їм написали, що скрізь де треба пахати, щоб мати, щоб заробляти, мати гроші, скрізь треба докладати зусиль, причому тут Європа. І в нас справді все добре. І якби не ці узькі люди, які нам так не пощастило в лотереї географічній, якби не вони, в нас все було б супер, завжди. І в нас буде добре, обов'язково, як тільки вони перестануть існувати.
відчепляться. Вони то не відчепляться, мабуть, тільки тоді, як стануть всі хорошими руськими, тоді у нас все буде добре. Тому що розповідати про те, що українці не працьовиті, і те, що ми, бачите, звикли нічого не робити, а тут в Європі, бачите, нам треба працювати, ну це ж брехня чистої води. І будь-хто, хто справді знається на тому, як живуть українці, з цим не погодяться. Хто б вже мичав про працьовитість, правда? І взагалі, а ще був, мені навіть хочеться записати, захотілося записати нотатку окремо, якби ж в мене був час, я б тоді розповіла і про те, хто такі раби, і чому приходять і писати. Особливо те відео, яке в мене стало популярним, і багато людей, власне, опинилось, мабуть, на моєму каналі, про те, що я заробітчанка, ну, от я на цю тему роздумувала вголос, так, розповідала, і там ось прилітають ж ці коментарі про те, що ви хотіли, ось маєте. Російською мовою, звичайно, переважно ці коментарі. І мені хотілося сказати, що цей наратив про рабство, що ви раби, що це ваше, це ви і є, ви раби, ну, мене сьогодні просто трохи підбило, коли людина почала про це говорити, ну, писати мені українською, написала, що ось це рабство, воно ось в крові, це назавжди там, і так далі, і так далі. Ну, а насправді про це ж говорять росіяни. Бо що таке рабство? Це коли твої основні права, твої свободи, вони порушуються. Ти не маєш ні свободи, ні прав. Це рабство. У нас це є. Це мій вибір так працювати, тут жити. Власне, в мене є свобода вибору. Мої права і мої свободи не порушуються. Навпаки, завдяки тимчасовому захисту українці прирівняні до громадян. Ну, майже ми всі права маємо і на охорону здоров'я, на освіту, і на все інше, на безпеку тут знаходження. Плюс ми можемо обирати ці країни. І яке це рабство? Про що мова? Про це можуть писати люди, які самі раби, або просто, можливо, нерозумні. І якщо у вас є така думка, то, можливо, подумайте. Можливо, мої слова вас наштовхнуть на те, що це абсолютна неправда. Якщо говорити про рабів, то це люди, в яких немає прав. І хто це, як не ось ці перебрікові? Хто б там ще розповідав про те, що українці, бачите, непрацьовиті роби. Це смішно, насправді це смішно. Добре, все, порефлексувала, не буде вам окремої нотатки, мабуть. Хоча напишіть мені, якщо хочете, можу висловити свою думку окремо, і ми тоді ще почитаємо коментарів, бо там обов'язково. Я якось провокативно назву ще те відео, і ми тоді почитаємо там зальотних, так би мовити, браточків. Фух, добре, я приїхала 2 години в Марі-Ноель, в курильниці. Бонжух! Бонжух, бібану! Сава! Сава! Питва! Так, мене послали в банк поштовий. На пошті є свій банк. Зняти кошти, а тоді за сигаретами. Знову їду. Непоганий початок. Краще, ніж 2 години просто прибирати. До речі, згадала, що на зборах, коли ми з колегами були, вони говорили моїй шефіні про те, що коли ви берете картки банківські, самостійно знімаєте гроші для бенефіціарів, то... Коли ви знімаєте кошти, то, будь ласка, чек і в зошиті записуйте, скільки ви зняли, щоб вони там чи розписувались, чи якось відмічали, що вони погоджуються, знають, яку суму ви зняли. І я подумала зараз, що, мабуть, вже були якісь прецеденти, ну, люди і забувкуваті, і, ну, вони ж доволі дорослі наші бенефіціари, то, мабуть, вже були прецеденти, коли не дорахувались якихось коштів, і потім, може навіть і
звинувачували моїх колег, що вони там щось нечесно якось щось зробили. Ну, така собі ситуація. Треба буде не забути теж собі в журнальчику відмітити, скільки я зняла. Треба 80 євро. Ну, а пошта ж в нас тут одна. Вона знаходиться біля мерії, неподалік нашого будинку. Так що, все по колу, все по колу. Такий ось робочий день, такі бенефіціари. Живуть все недалеко. Ну, звичайно, недалеко, коли на машині, коли велосипедом, то це таке 2 кілометри туди, 3 кілометри туди, кілометр туди, і за день набігає вже достатня відстань. На машині це, звичайно, все простіше і легше. Єдине, що тут з паркінгом постійно. Все наче недалеко, але спробую це знайти, де припаркуватись. На вузенькій вуличці. І біля пошти, звичайно, це завжди проблема. Зараз от не знаю, вийде чи ні. Зазвичай я стою в недозволеному місці на аварійці, тому що в мене це займає буквально 1-2 хвилинки. А виїжджає ще тут хтось. Це пошта, а ось банкомат. О, ще треба обрати, як. Окей, хай буде так. Якими купюрами? Вже колись показувала, ще раз покажу, ось як виглядає пачка цигарок. І всі марки, як би вони там не називались, які б вони не були відомі, виглядають саме так, однаково просто. І заходиш там на вітрині, стоять ось такі коробки з фотографіями різноманітними, які говорять, дуже яскраво говорять про те, до чого призводить паління. Ось, але люди все одно купують, витрачають кошти. Ця ось 20 тут сигарет коштує 12 євро. Камель питі. Я чоловіку казала так поміж нами. Кажу, уявляєш, ось у Марінуель, в неї немає грошей. Ну от я там до неї прийшла, кажу, треба якісь продукти купувати. А вона, ні, в мене немає грошей. Тож, ну, типу, перебиваюсь тим, що є. Я йому кажу, ну, а сигарети вона купує, ну, якщо не щодня, то через день ось 12-13 євро, 13,50, здається, більша пачка коштує. Ну, на сигарети вона витрачає гроші. Ну, а мені чоловік каже, то інше. Коли я був студентом, в мене теж на їжу могло не бути грошей, але на сигарети я завжди міг десь знайти, чи знайти сигарети в когось. Тобто, типу, залежність, куріння, воно важливіше, ніж бажання поїсти. Ну, якось так. Добре, це теж довга і глибока тема. А взагалі мені було дуже помітно, одразу кинулося в очі, що дуже багато людей курять. Не знаю, чому так. Я в Києві такого не помічала. Можливо, я якось жила в якійсь своїй бульбашці у себе на районі, як то кажуть. Ну, звичайно, не без того їздила і в, ну, і працювала я в центрі Києва, і взагалі, ну, офіс у нас був. Тож не так, щоб я зовсім інших людей не зустрічала, але й серед моїх знайомих, друзів і так далі, ну, курців. Ну, майже, ну, взагалі, одиниці, якщо є. Ну, справа не в тому, а тут, ну, дуже багато курять і стоять, чекають дітей біля школи. Ну, ледь не кожен другий сигаретою стоїть. І жінки в тому числі. Тому це якось дуже було помітно. Я такий контраст помітила. І ще враховуючи, що це доволі дорого коштує. Знову ж таки, навіть ті, в кого начебто обмежені в коштах, все одно знаходять ці кошти, щоб продовжувати цю звичку. Ось таке спостереження. Я, до речі, від інших людей теж таке чула. Ну, від наших, скажімо, людей, які ось так опинилися
у Франції, то вони теж помічали за французами таке. Свобода. Так, тепер в мене півтори годинки з мадам Кай, яку треба відвести на фізіотерапію. Фух, а потім вечірня. О, до речі, в кармані лежить ось такий магнітик на холодильник. І це супермаркет Netto. І типу, можна підходити до холодильника, сканувати QR-код і обирати зразу в каталозі, в інтернеті, бачити, які там пропозиції зі знижками є. Зручно. Оце так маркетинговий хід. Так, все, відпрацювала майже. Ще 30. Оп. Класно я ставлю телефон. Оператор від Бога, як то кажуть. Їду додому зараз. Я просто забула розповісти таку міні-історію, ту, що мені Марі Ноель розповіла про машину. Каже, у мене ж тут проблема, мене оштрафували. Я, правда, не одразу зрозуміла, що саме вона мені розказує. Ну, десь з третього разу зрозуміла, на що вона жаліється. Це ж Марі Ноель, ту, яку я називаю курильниця. І ось вона, каже, оштрафували нам на 90 євро. Карта грії і так далі. Ну, вчора, каже, оштрафували. Я кажу, де? В Карбоні? Ну, вона ж особливо не переміщується. Ну, в Тулузу вона їздить, ну, в неї, ось, до речі, їй 60 років, в неї є хлопець, причому доволі недавно він в неї з'явився, там, може, півроку тому я його вперше побачила. До речі, їздили ми до нього, я прибирала. Підробіток в мене був, було відео про підробіток. Якщо не забуду, залишу посилання на те відео. І от вона каже, Монбан – це місто доволі велике на березі моря Середземного, майже вже на кордоні з Іспанією. Але звідси, я думаю, і 200 кілометрів немає до нього. Ну і каже, мій копан. Мон купа, хлопець це її, ну хлопець її ровесник, там на півроку її старший. Зупинили жандарми, або що там сталося, я не знаю. Вони такі, я думаю, не дуже благонадійні взагалі-то. І зупинили, і через те, що в неї не було технічного огляду, який має бути регулярним, вона його прострочила, сказала, що чи на півроку, ну якось так, не зробила. В неї машина дача називається, такий кросовер, чи напівкросовер, чи якось так. Ну, така машина не дорога, звичайна, і, думаю, їй там вже кілька років, може 10 є. За те, що не пройшла технічний огляд, то штрафували на 90 євро і зобов'язали ж найближчим часом проходити його. І вона ж оце ж, що грошей нема, ще оце от таке в мене сталася пригода. Ну, а нам, до речі, у квітні на нашій машині треба робити цей технічний огляд обов'язковий. Власне, ми ремонтуємо, і мій чоловік купив нові деталі для того, щоб якісно, скажімо так, відремонтувати. Бо з підремонтованими деталями там нам допомогли теж українці, українець наш підварив там один важіль, але з таким важелем ми не пройдемо технічний огляд на машині, ну, не кажучи про те, що це, ну, там, не знаю, наскільки там небезпечно на такій напіввідремонтованій машині, точніше, не з новими деталями їздити.
Власне, це треба зробити ось вчасно, інакше, якщо зупинять. Хоча нас жодного разу не зупиняли на дорогах, скільки ми їздили. На море, на океан ми їздили, ну, тисячі кілометрів намотали, не зупиняли. Єдиний раз, коли ми були в Іспанії тоді, от, на початку травня місяця, нас вночі був якийсь, видно, рейд поліцейських саме. Поліція зупинила і перевіряла наші документи саме. Української ID-карти мого чоловіка було достатньо, нас швидко, в принципі, відпустили, але там була ситуація, що вони перекрили взагалі дорогу, і от серед ночі зупиняли всі-всі машини. Тому я і думаю, що в них якийсь рейд був обов'язковий. Когось, мабуть, розшукували, ну, щось в них якась була, завдання якесь. Власне, іншого досвіду в нас не було, жодного разу нас не зупиняли, не перевіряли документи. Що там сталося з хлопцем Марі-Ноель, чому його зупинили, перевірили, його штраф виписали, це питання. А я вже їду на парковку, машину поставлю, як завжди, занесу ключі, офіс вже зачинений, тому в спеціальному ящику поштовому залишу і йду додому. У мене через 40 хвилин буде вже мадам Маргарит, яку треба, ну, не погодувати, але допомогти з вечерею, сервірувати. Стабільність. Погода класна, тепле повітря, майже весна. Привітики, що робите? Урок? Ні, урок десь через півгодинки. Ви малюєте? За 17:28. Можна я покажу книжку, яку ти взяв в бібліотеці? Можна трошки розповісти? В бібліотеці в коледжі Семен взяв книжку про Першу світову війну. Читає, розбирається. І мені розповідає вечорами. Не читав? Ні, ну щось читав вже? Ні. Зовсім? А звідки ти все це знаєш, що ти мені розповідаєш? Я на Ютубі і на інших книжок. А так просто в малюнках розбираєш? Я цю книжку більш взяв, щоб перемальовувати. Перемальовувати? Окей, а де інші? Внизу, а ми коли на книжку відкладаємо. Ясно. Де ж там внизу? Хтось там, щось там. Петро, ти що, читаєш? Так, а хто це тут лазить? Хто це? Мама, я вже там лазив дуже багато на цьому дереві. Заліз. Угу. І там лазив. Куркам треба їжу винести. Щось вони там всілися і сидять. Ви довго гуляєте, Греш? Не знаєш? Добре. Вже скоро заходити. Петро, через 30 хвилин урок, французька. 4 хвилини до початку уроку і моєї роботи півгодинної, вони тільки зайшли, до останнього гуляли. Молодці, майже 2 години на вулиці провели, окрім Миколая. Підозрюю, що за комп'ютером сидів, вийшов останні півгодинки. Біжу до мадам Маргарит. Камелія вечірня. Бонсуах! Два, три! С
Сова, ви залеб'єн? А де ми? Але. Гонуї. Офабах. Добре, звітую традиційно, все гаразд, настрій. Ну, так собі мало спілкувалися сьогодні з мадам Маргарит, але поїла добре, все спокійно, а це теж гарна новина. Йду вже додому. Робочий день закінчився. Гаррі спробував очистити голову, намагався не думати, не пригадувати, не відчувати. Давай ще раз, на рахунок три. Раз, два, три. Легіліменс. Величезний чорний дракон став дибки перед ним. Мама і тато махали руками з зачарованого дзеркала. На землі лежав Седрік Дігорі і дивився на нього невидячими очима. Ні! Гаррі знову стояв навколішки, затуляючи лице руками, а голова нестерпно боліла, ніби хтось видирав йому з черепа мозок. «Уставай!» – гаркнув Снейп. «Уставай! Ти не стараєшся, не докладаєш жодних зусиль, даєш мені доступ до спогадів, яких боїшся, вручаючи мені тим самим зброю». Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, слова підтримки. І не тільки підтримки, критика теж вітається, якщо вона конструктивна. Я завжди до неї відкрита і сподіваюся, ви всі підписані. Чекаю вас в наступному відео, бо вже готую його для вас. Бувайте!